Роман Білінський з села Селичівщини Хмельниччині вишиває ікони. Година за годиною, хрестик за хрестиком. Так народжуються образи святих на полотні. Воскресіння Христове не саме тяжче, така. От у неї 92 995 хрест. Тайна вечеря там рівно 92 тисячі. Коли я вшию, то я вже наперед бачу, як там далі того ще має бути. Я ще не шию, але я вже знаю, що яке воно має бути. Просто його хочеш вишивати. Це ти бачиш, ага, там туди, може цей колір поміняє на інакший, там вже знаєш імпровізувати. Захоплення вишивкою має свій початок з усмішкою, пригадує Роман. Якось ще у 90-ті роки минулого століття чоловік вирішив на 8 березня вишити котика для коханої дружини, але не доробив. І так 3 роки поспіль. Починалося все з бідненького і нещасного кота. Почав я його того кота вишивати, дали зарплату, я купив якийсь подарунок на 8 березня, кіт бідний замовк. На 3-й рік вже мої колеги по роботі, ти коли-небудь того кота кончиш чи ні? Я вишив, дошив я того кота, подарував, і було таке, ну, затишчя. А згодом вишивання переросло у справжнє захоплення. Як вишивати хрестиком навчила чоловіка жінка Тамара. Перших 9 ікон подружжя вишило разом. Да, мій чоловік вишиває. Він почав вишивати завдяки мені. Дуже захопили його, він завжди, ну, заглядає, так як я починала там серветочки, там подушечки, і він заглядав так спокійно, а потім це його захопило. Спочатку чоловік соромився свого захоплення. Колеги по роботі трохи підсміювалися над ним. Він намагався не афішувати, творив собі в хаті та майже потайки святив ікони в церкві, згадує Тамара. Спочатку трошечки соромився через те, що воно, ну, більш таке, як жіноче. Це все-таки захоплення жіноче, ніж чоловіче. Але з часом вже він звик, і вже звикли до нього, і зараз він сприймається все як нормально. Ну, жінкам то всім подобається щось таке нестандартне. А як це так? От часом боє, коли питають, а як же ж такого, коли сам в шоці? 86-річна теща Романа каже, що пишається своїм зятім вишивальником. Дуже добре я ставлюся. Він дуже заінтересований в цій вишивці. Це ж він дуже ж давно вишиває. Вишиває хрестиком. Це тяжка робота. 15-річний син Романа Сергій розповідає, що змалечку бачив тата за вишивкою, тому сприймається як нормальне захоплення для чоловіка. Кожного вечора я бачу, що тато в своїй кімнаті шиє є ікони, а мама сидить бабцею, бабця щось там балакає і шиє бісером. У Романа Белінського є мрія вишити велику ікону, світовий шедевр Леонардо да Вінчі «Тайну вечерю». Вона десь буде в розмах. Десь до 600 хрестиків такі в ту дружину. Висоту не пам'ятаю вже. Отака вона є. Почаївська ікона Божої Матері десь теж дуже велика, така грандіозна. Я зараз став гігантоманом, і, чесно, величезні такі дуже. По обсягах вони і по всьому, по розмаху будемо говорити.